Єгипетські археологи відкрили для огляду одну з найбільших знайдених в Україні гробниць. Розташована вона на західному березі Нілу в провінції Луксор. Її вік 3,5 тисячі років, а площа становить 450 квадратних метрів. Припускають, що в ній поховано аристократа Шетсу-Джихуті, що жив за часів 18-ї династії фараонів. Раніше ми знайшли 4 гробниці. Сьогодні відкриваємо для загалу найбільшу з них, вироблену в скелі в районі некрополя Гурна. Вона має 18 воріт. Похований у гробниці чоловік був майстром із виготовлення печаток при дворі фараонів. Власника гробниці звали Шетсу-Джихуті, що перекладається як «врятований Джихуті». Ця людина була сімейним секретарем, майстром із виготовлення печаток для царів Верхнього і Нижнього Єгипту. Це виняткове звання. Гробницю почали відновлювати торік. У ній є великий двір. Археологи виявили різнокольорову плитку на підлозі, а також документи, пов'язані з повсякденним життям стародавніх єгиптян. Останнім часом в Україні почастішали археологічні відкриття. У Міністерстві у справах старожитностей вважають, що це пов'язано з активізацією розкопок. Коли ми сюди приїхали і розпочали розкопки, у Єгипті було 2-3 археологічні об'єкти. Тепер маємо приблизно 40 об'єктів, тому ми працюємо скрізь. Раніше в єгипетській провінції Луксор археологи ще виявили величезну гробницю доглядача зерносховищ, що датується епохою фараонів 18-ї династії. Для цих юних танцівниць з бідного району Ліми балет уже не просто мрія. Хореограф Марія Дель Кармен Сільва навчає їх цього мистецтва безкоштовно. Дівчатка вже завоювали нагороду на престижному конкурсі. Ми не можемо платити за навчання. Та маю двійку дочок, йому подобається балет. Учителька танців теж каже, що в Перу балет зазвичай доступний лише дітям із забезпечених сімей. Це дуже дорого, тому балет стає чимось елітарним. Він для тих, хто має гроші на пуанти, гімнастичні костюми і таке інше. Хореограф періодично запрошує дівчаток позайматися разом зі своїми ученицями з престижного району міста. Поки йдуть заняття, батьки танцівниць заглядають у вікна. Багато хто бачить балет уперше. Марія не лише вчить своїх підопічних танцювати, а й готує їх до дорослого життя. Вона впевнена, що дівчатка знайдуть роботу за межами бідного району. Я вирішила через танці змінити їхнє життя, бо знаю, як це зробити. Викладачка планує цього року відвести дівчат на танцювальний конкурс до Флориди. Грошей на квитки поки не вистачає. Марія разом із юними танцівницями збирає на вулицях сміття і здає його на перероблення. Зароблені кошти відкладають на поїздку. Стрункі буки вкрилися першими молодими листочками, а під кронами дерев розкинувся килим диких гіацинтів. Щоквітня неподалік від Брюсселя в лісі Галербос розквітають мільйони фіолетових дзвіночків. Помилуватися прекрасним пейзажем приїжджають з усіх куточків Бельгії і навіть з інших країн. Це так природно. Квіти ростуть самі собою, і вони всюди. Це не просто галявина. Куди не глянь, скрізь квіти. Чудово. Неймовірно красиво, прекрасно. У Нідерландах у нас цвітуть поля тюльпанів. Вони теж незвичайні, але й тут дуже гарно. Сонячне світло, що падає крізь молоде листя, створює враження, що під деревами красується синьо-фіолетовий килим, тому Галербос називають синім лісом. Дикі гіацинти вкривають 300 гектарів лісових галявин. Вони цвістимуть тиждень-півтора, доки крізь листя пробиватимуться сонячні промені.